Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Герасименко Ольга Васильівна, я лікар-клінічний онколог лікарні Феофанія. Сьогодні хотілося б представити до вашої уваги доповідь на тему персоніфікована онкологія як глобально об'єднуюча мета клінічного досвіду, уніфікованих протоколів і сучасних технологій на шляху до перемоги над неопластичними процесами. За прогнозами експертів ВОЗ, онкологічна захворюваність в усьому світі сягне майже 24 мільйонів випадків до 2050 року. Тому ці цифри і приріст онкозахворюваності, який становить близько 2, іноді 4, на початку ще визнання онкологічних процесів і 6% щорічно, він змушував працівників онкологічної сфери замислюватися над тим, які подальші дії виконувати для того, щоб мінімізувати цей приріст онкозахворюваності та покращити результати виживаності пацієнтів з цими процесами. Тому науковці протягом тривалого часу задумувалися над тим, як уніфікувати надання онкологічної допомоги хворим. Ще за радянських часів, близько 80 років тому, був вперше представлений наказ, який регламентував надання онкологічної допомоги пацієнтам. Це, мабуть, можна і вважати таким початком історії допомоги онкологічним хворим, яка вже була регламентована, ну, ще тоді такими сирими, але вже протокольними рішеннями. Наукова робота в цьому напрямку продовжувалася, вона не закінчувалася. Це майже був такий непреривний процес. Якщо брати вже наші часи, вже українських науковців, то у 2007 році був затверджений 554 наказ, який вже затвердив протоколи надання медичної допомоги за спеціальністю онкологія, розширюючи рамки та знання всіх лікарів з приводу перше до обстеження, а друге лікування онкологічних хворих. Але бурхливе зростання захворюваності пацієнтів не спинялося. І тому це диктувало розробку все нових і нових не тільки протоколів, а й підходів до лікування пацієнтів з неопластичними захворюваннями. За останнє десятиріччя, мабуть, ми можемо вважати, що це такий найбільш активний розвиток отримала онкологічна сфера. Тобто ми вже зрозуміли, що необхідно змінювати не тільки сам протокол, а й підхід до лікування пацієнта. Ми отримали, онкологи мається на увазі, вже з розвитком інтернет-технологій, таких великих площадок для спілкування колег, ми отримали доступ до NCCN, до ESMO, до ASCO, тобто до тих ресурсів, які в Європі та Америці регламентують допомогу онкологічним хворих. І, звичайно, виникало питання, чи можемо ми юридично користуватися цими рекомендаціями. І у 2017 році ми отримали вже офіційний дозвіл на те, щоб використовувати знання європейських колег у своїй щоденній роботі, що вилилося у 751 наказ, у поправки до нього, і ми вже змогли офіційно користуватися всіми тими рекомендаціями, які мають місце бути у інтернет-мережі. Тобто це все стало більш доступно не тільки для лікарів, але й для пацієнтів. Зараз ми всебічно обстежуємо пацієнта. Тобто ми не можемо за допомогою стандартів приблизити лікування все ж таки до тих бажаних цифр,
які нам хотілося б отримувати після лікування пацієнтів. Тобто загальна виживаність пацієнтів все ж таки не досягла того рівня, безрецидивний період, якого нам хотілося б. Потрібен був час, щоб вчені зрозуміли, щоб всі ми зрозуміли, щоб кожен лікар зробив для себе такий висновок, що мало знати тільки діагноз, тобто бачити хворобу. Да, знати форму онкологічно, але більше, ну, тобто, мати діагноз і стадію, і все. Зараз ми все ширше і ширше дивимося на цей процес, тобто ми вже дивимося на самого пацієнта, ми дивимося на його вік, на його сімейний анамнез, на ту супутню патологію, яка має місце в нього бути, на той регіон, де він проживає, на якісь можливі перенесені процеси, на шкідники на роботі. Зараз ми вже починаємо лікувати не саму хворобу, а ми вже починаємо нарешті заглиблюватися у пацієнта. Тобто ми вивчаємо його генетичні особливості, його морфологічну належність. Тобто дуже-дуже ретельно зараз вивчається кожна така невеличка деталь, з якої і складається оця персоніфікована і стандартизована якби панель. Тобто ми зараз намагаємося поєднати стандарт і особливості організму в такий мікс, який дозволить нам максимально ефективно лікувати пацієнта. То що ж таке персоналізована, ця персоніфікована медицина? Якщо брати саме поняття, то це медицина, яка являє собою сукупність методів профілактики патологічного стану, діагностики та лікування в разі його виникнення, яке буде засноване на індивідуальних особливостях пацієнта. До них відносяться генетичні, епігенетичні, транскриптовні маркери, а також сукупність тих варіабельних фенотипічних ознак, як всього організму пацієнта, так і окремих пухлин і окремих клітин пухлини. Червоним рядком охорони здоров'я зараз всіх країн іде саме оця персоніфікована онкологія. Розвиток науки дозволив вже вченим розуміти, чому у одного пацієнта діагноз лікується дуже успішно, а у іншого, на жаль, ця пухлина швидко прогресує. Це іноді не залежить не від віку, не від статі. Тобто іноді ми взагалі не розуміємо, чому так агресивно протікає хвороба у того чи іншого пацієнта. Звичайно, це стало більш зрозуміло, і зараз ми всі вже користуємося дуже активно молекулярно-генетичним типіюванням, тобто пухлину, ми повинні розуміти за набором мутацій. По локалізаціях ми можемо вже розуміти, яка саме мутація може виникати і як її потрібно лікувати. Зараз ми розуміємо, що більшість випадків вже пухлин лікується не скальпелем, тобто не хірургією, а розуміння того, що процес пухлинний все ж таки він розповсюджений, бо більшість випадків все ж таки пов'язані з генетичними мутаціями та виявляються, на жаль, на третій-четвертій стадіях. Тобто, коли вже локальне лікування, на жаль, не буде таким ефективним. Тому ми кажемо, що персоніфікована фармакологія буде дуже гарним помічником нам у тому, щоб максимально подовжити життя пацієнта та зробити це прицільно. Тобто, використовуючи найбільш ефективну методику саме для цього пацієнта. Що повинен робити лікар для того, щоб його лікування було ефективним? Він повинен враховувати всі найменші деталі, про які я вже казала. До них відноситься високий професіоналізм лікаря. Тобто, коли лікар-професіонал,
В нього є достатній клінічний досвід. Він дуже гарно орієнтується у принципах доказової медицини, у тих самих протоколах, у застосуванні, у можливості застосування того чи іншого діагностичного обстеження, яке іноді буває і таким рутинним і простим, але дає дуже гарний результат саме для цього пацієнта. Використання, звичайно, сучасних лабораторних можливостей, до них і молекулярно-генетичне тестування також відноситься. Безсумнівно, ми не можемо вкласти цей клінічний досвід в якусь таку математичну модель, щоб сказати, оцей лікар може бути, його думка має місце бути, а чиясь якби недостатньо там досвіду. Але я все ж таки дуже спиралася на професійний рівень лікаря, бо це іноді приносить дуже і гарні результати, все ж таки акумулювати оце вірне рішення. Хотілося б з урахуванням не тільки протоколу, а ще й клінічного досвіду. Принципи доказової медицини. Да? Як ми лікували пацієнтів ще 5-7 років тому і зараз, це дуже велика різниця. Зараз існують такі дуже чіткі рекомендації, що потрібно використовувати при кожній локалізації захворювання. Звичайно, що лікар завжди дуже уважно збирав анамнез, звертав увагу на якісь особливості, які були в сім'ї, на те, де проживав пацієнт. Але це несло більш такий інформативний підтекст. Зараз же це дуже така велика для нас основа. Основа для того, як максимально у найшвидший час дообстежити пацієнта, тобто зрозуміти, чому саме ця хвороба виникла у цієї людини, і підібрати той ефективний метод лікування, спираючись все ж таки на молекулярно-генетичні характеристики пухлини. Тобто дуже чіткі зараз є критерії, і що найголовніше, не тільки ми маємо мутації, а вже на більшість з них ми маємо і лікування, тобто таргетну терапію, імунотерапію. У нас вже є не тільки знання, а й інструменти впливу на цю патологію. Популярності набувають такі індивідуальні тестування, NGS, які досліджують саме цю пухлину, саме цієї людини, яка дозволяє визначити перелік тієї терапії, яка може бути ефективна. Бо, на жаль, іноді при дуже таких агресивних пухлинах у нас нема того часу, щоб, як раніше, підбирати першу, другу, третю лінію терапії. А це ці індивідуальні тести дозволяють нам починати вже з найбільш ефективного лікування. Вже внесені у стандарти протоколів NCCN, Oncotype DX для грудної залози рекомендації, тобто коли це локальний процес не поширений, ми можемо визначити оцінку ефективності подальшого лікування, чи має це бути хіміотерапія, чи тільки гормонотерапія, що все ж таки дуже буде, враховуючи, які режими використовуються і наскільки вони інвазивні для пацієнток, то це є дуже важливо. Звичайно, ми не кажемо про вартість цих досліджень, але ж. І все досліджується і досліджуються нові варіанти тестування. Зараз на останньому засіданні ЕСМО активно ми казали про використання тесту Oncomine DX-Target для лікування пацієнтів з недрібноклітинним раком легень, щоб максимально також підібрати терапію. Тому все більше і більше ми опираємося на мутації, але у світі того, який саме статус організму має пацієнт. Якщо повертатися до оцінки того самого статусу, то зараз вже дуже активно, майже в усіх центрах, ми використовуємо мультидисциплінарний підхід. Звичайно, у прийнятті рішення стосовно тактики лікування онкологічного пацієнта приймають участь і променеві терапевти, і діагности, і патоморфологи дуже допомагають нам у цьому, і генетики, і хіміотерапевти, і клінічні онкологи, і хірурги всіх
всіх локалізацій, але неможливо ще забувати про тих лікарів, які майже от у нашому центрі, майже щоденно присутні на наших консиліумах. Тобто це ендокринологи, і кардіологи, і алергологи, і гастроентерологи. Тобто присутність цих спеціалістів на консиліумах дозволяє максимально адекватний надати супровід пацієнтам, щоб лікування для них було комфортно, щоб ми встигали у строки циклів. Тобто, щоб отримати максимальний результат, на мою думку, ми повинні врахувати оці всі такі, ну, іноді дрібні деталі, але вони дуже потім допомагають нам у проведенні терапії, тому що хіміотерапевтичне лікування, лікування таргетами, воно також пов'язано з дуже інвазивними наслідками для, і для пацієнта, для його організму. І, на жаль, ми не можемо проводити той чи наступний цикл лікування, враховуючи саме супутню патологію. Повертаючись до протоколів, ми щоденно спираємося на них. Для нас це основа. Основа діагностики, основа лікування. Але існує такі дві сторони медалі, коли протокол іноді працює гарно, а іноді і не дуже. Чому? Тому що такий от доступ пацієнтів, у нас пацієнти, коли отримали до протоколів доступ, я не кажу про пацієнтські рекомендації, які розроблені, коли вони отримали доступ до протоколів, дуже часто ми маємо таку ситуацію, що пацієнт приходить вже з готовим таким рішенням, пропонує його лікарю, чи погодиться він, чи не погодиться. І тут, ну, от хотілося б навести декілька таких прикладів, які, ну, мабуть, мають місце бути у кожного з колег. Але, ну, хотілося б окремо зауважити. Пацієнтка, достатньо молода пацієнтка з розповсюдженим раком грудної залози, прийшла на консультацію до нашого центру. Дуже велика така в неї історія хвороби. Це все по різних пакетах. Тобто, ну, а окрема така у файлі дуже так гарно заламінована окремий папірець визвав, ну, якби викликав мою увагу. І я запитала, а що це у вас? Вона мені надала протокол NCCN, на якому стояла печатка лікаря і його підпис. Там було прописано тактика лікування, ну, от, при рецидиві цієї патології. Коли запитала, чому все так, якби, все в місті в одному пакеті, а це такий заламінований, дуже цінний папір для неї, вона сказала, що завдяки от роздрукованому цьому протоколу, початки лікаря, тобто його авторитету і авторитету американських наших науковців, пацієнтка змогла отримати саме лікування, яке було їй показано по стандарту. Колеги до того, не знаю, з різних причин вона не пояснювала, не хотіли проводити це лікування, потім провели, пацієнтці стало клінічно значно краще, тобто вона отримала лікування саме протокольне, коли лікарі пішли по протоколу, тому що це було показано, хоча до того в них були сумніви в доцільності цього лікування. Інша пацієнтка також з локалізацією репродуктивна система, молода дуже пацієнтка, лікувалася за стандартом, сама також контролювала, чи є це лікування, ця схема хіміотерапії у стандарті, чи нема. І от коли прийшов такий час, що після другої лінії хіміотерапії вона відпрогресувала, і стан її вже був, ну, середньої важкості, коли вже не всі інструменти могли бути доцільні, і в випадку пацієнтка відкрила протоколи, побачила там дві опції, якби такі можливі. Це участь у клінічних дослідженнях або так званий без supportive care. Після того пацієнтка відмовилася від усілякого лікування і, на жаль, дуже швидко відпрогресувала і
померла. Тому не можу сказати, що завжди протокол тільки це таке спасіння. Не можу так сказати. Тобто мені все ж таки хотілося повернутися до персоніфікованого підходу, коли все ж таки лікар може іноді виходити трошки за рамки протоколу, звичайно, погоджуючи це все з пацієнтом у рамках юридичних. Але іноді бувають різні ситуації. Повертаючись до таких сучасних підходів, от про що я почала казати, що зараз ми дуже активно з пацієнтом обговорюємо його клінічну ситуацію. Самі пацієнти стали більш свідомі, вони читають про кожне дослідження, який позитивний результат воно надасть, які можуть бути ускладнення при виконанні того чи іного дослідження, що, мені здається, дуже вірно і іноді допомагає лікарю, тому що якщо пацієнт приходить підготований, тобто він вже має таку низку питань до лікаря, це значно пришвидшує процес спілкування. Тобто пацієнт вже вичленяє такі питання, які йому не зрозумілі в процесі діагностики там, чи лікування. Зараз він член команди. Якщо ще там 12-13 років тому, ну, мені здається, можливо, це тільки моя думка, але от лікар був більш такий, за ним було останнє слово. Тобто він регламентував то, що необхідно зробити. І думка пацієнта враховувалася, але пацієнт не був такий рівноправний в команді. Зараз же ми кажемо про те, що пацієнт може приймати рішення. Ми вже прописуємо у наших протоколах і проговорюємо пацієнтам те, що ви можете лікуватись. Лікуватися так ми, як вам радимо. Але наша функція тобто надавати рекомендації, а ваша погоджуватися з нашим планом або ні, приймати рішення, що ви можете і не лікуватися. Тобто це ваше життя, і тільки ви найголовніший у тому, яке рішення приймати. Зараз ми вже запитуємо дозвіл пацієнта на те, щоб там родичі були інформовані стосовно діагнозу. Тобто дуже, ну, мені здається, змінився такий підхід до лікування саме цієї когорти хворих. І, на мою думку, коли ти чесний, це дуже покращує ефект. Тобто тобі вже все менше і менше приходять родичі з тим, щоб попросити не казати діагноз, щоб не казати стадію. Зараз ми кажемо і діагноз, і стадію, але ми пропонуємо варіанти. І пацієнт погоджується на боротьбу, будучи інформованим про те, що і як з ним будуть робити. Хотілося б ще раз повернутися і окремо сказати про ті ж рекомендації для пацієнтів, які мають місце бути у NCCN. Дуже детальна інформація викладена такою зрозумілою для пацієнтів, для пацієнта мовою, коли він може у такій спокійній обстановці вдома щось для себе уточнити. Ми розуміємо, що ця персоніфікована медицина, вона максимально ефективна. Але існує така і низка проблем, на яку, на жаль, ми не можемо не звертати уваги. Тому що не всі доступні зараз для пацієнта і до обстеження, не просто там з фінансових якихось причин, а ще й просто з тих причин, що більшість з них, ну, тільки-тільки починають виконуватися в нашій країні. Тобто у нас немає такого широкого доступу до діагностичних моментів, до обстеження. І, на жаль, також деякі з препаратів не доступні, не мають ліцензії на території нашої країни. Це також іноді дуже погіршує
прогноз для пацієнта, тому що коли він налаштований на одне лікування, ти йому кажеш, що з низки тих чи інших причин він не може отримати рекомендоване протоколом, одразу виникають сумніви в тому, чи буде це лікування ефективне. Інструменти для того, щоб максимально впровадити оцю персоніфіковану медицину, це, як мені здається, кадри. Кваліфіковані кадри, молоді лікарі. Тобто формування такого позитивного іміджу лікаря, який буде додавати нам таких активних молодих людей у нашій професії. Впровадження програм державних для лікування та навчання лікарів за кордоном, щоб ми мали можливість бачити, як саме на практиці працювати з цими новітніми технологіями. Також доцільне відкриття сучасних лабораторій для тестування фармакогенетики та фармакокінетики. Це не тільки знизить вартість і дасть доступ до цих досліджень, а й надасть робочі місця для наших людей. І ми зможемо вже на нашій території надавати відповіді у більш швидкий період, тобто іноді, коли тестуєш пацієнтів, там відправляються їх біоматеріали за кордон, це до місяця. Ну, не всі пацієнти, на жаль, мають місяць для того, щоб чекати просто без лікування. Не тільки тому, що агресивні процеси, а й тому, що це емоційно дуже важко. Також окремо хотілося б сказати про формування компетенцій організаторів охорони здоров'я, бо це дозволить нам ефективно вирегулювати всі моменти на законодавчому рівні і дуже спростить всі процедури не тільки для пацієнта, але й для лікаря, для команди лікувальної. Розвиток персоналізованої фармації, він іде окремим рядочком. Це також дуже важливо, тому що це надає інструмент підходу вже фармакологічного до кожного окремо. Що ж хотілося б отримати після того, як все це, про що було сказано, буде впроваджено? Тобто ми отримуємо адресну доставку лікарського препарату саме до мішені у пухлині, якщо дивитися у розрізі онкозахворювання. Тобто ми будемо впливати на патогенез виникнення, на причину виникнення пухлини. Як, не пам'ятаю, де почула, ключик до замочку. Коли ти лікуєш саме мутацію у конкретного пацієнта, хотілося б знову це сказати, з урахуванням цього мультидисциплінарного підходу, тобто всіх особливостей організму конкретного пацієнта, щоб максимально розрахувати всі ті моменти, які можуть бути на етапі лікування. І узгодити їх з суміжними спеціалістами, як доцільно їх моніторити, і як доцільно підтримувати у плані терапії супроводу. Всі ми – це медицина майбутнього, яка за нашої допомоги обов'язково, мені здається, стане точною наукою і дасть нам шанс перемогти онкологічні і інші захворювання, максимально зберігаючи як якість життя, так і тривалість життя пацієнтів з тією чи іншою локалізацією захворювання. Дякую за увагу.